але все було в нормі, тиск вже сказали, мов у юнака, його похвалили. «Алкоголь вживаєте?» – спитав суворий лікар, під халатом, на плечах якого моліли тверді погони. Стопак з наївним виглядом покрутив головою. «Ну що ви?» – трохи затримав на ньому свій пронизливий погляд хірург, коли побачив синювату відмітину на плечі, що вогнестрільна, афган, коротко відмовив Ступак. А це удар? Доволі грубо помацав він слід від недавньої змопівської палки. Упав. По п'янці усміхнувся лікар, щось розуміючи. Ступак те покинув без відповіді. Здається, вони і так порозумілися. Далі була кардіограма з дротами, які оплутали його руки й ноги, окуліст зі своєю таблицею на стіні, і в кінці дивнувата розмова з психіатром. Єдине, що з нею запам'ятав Ступак, були прискіпливі питання про випивку та наркоту. І те й інше Ступак рішуче заперечував, сказав, що ніколи ні-ні, згадуючи при цьому, як у тому ж Афгані, і не раз вони добре таки кайфували, а на шею. Шкода, після кинув. Якби не кинув, може, краще було б, несподівано подумав він, сидячи перед хитруном психіатром. Здається, стан його здоров'я задовольнив їх, його тим більше. До свого гаража він приплентався, коли вже стемніло, поряд у дворі світився ліхтар, горіли вікна у хрущовках, знав, тепер там усі встромилися у свої сіяючі скриньки. То на музичні шоу, на кривляк танцюристів зі шнурами в руках, а найбільше, мабуть, на черговий номер самого. Майже кожного вечора той виступав зі своїм гіпнозом. То загрозливо суворо, коли говорив про опозицію, яка має від ЦРУ завдання його знищити, то щедро обдаровуючи всіх білозубою усмішкою з-під розкішних вусів, коли звертався до глядачів, особливо глядачок, яких він частенько принижено благав підтримати його у святій боротьбі за добробут народу. Слухачі його підлесливі звороти, жінки були готові, на що хочеш. З такими проханнями до них ніхто раніше не звертався. Тим паче з великих начальників, не згадуючи вже власних чоловіків, які давно не взнавали нічого в житті, крім пляшки, мужики не любили політику, яка цікавила їх тим менше, чим гірше. Жилося, зате вони дедалі більше захоплювали жінок, особливо тому, що в ній верховодив він, такий знаменитий, привабливий, майже нежонатий, який особлював недосяжні жіночі мрії про мужчину-кавалера, мужчину-лідера, і тим вабив. Ну, але залишилося недовго. Так думав Ступак, злостиво чекаючи, коли його покличуть знову. Повинні ж нарешті покликати. Він уже прагнув цього, хоч би тому, що їсти не було зовсім. 2 дні тому позичив пару тисяч у колишнього сусіда по квартирі, якого підстеріг у дворі. Перш ніж виняти гроші, сусід рясно поплакався, нарікаючи на життя, малу пенсію, безпутню дочку, яка не хоче працювати, звикла жити на його пенсію. Ступак утішив його, що хутко одержить зарплату і розрахується, і опустив при цьому очі, бо дивитися на старого було ніякого. Цього разу до нього завітав сам Шпак, на того самому вишневого кольору пежо в камупляжі, але вже з погонами майора на широких плечах. Хутко, бач, у них ростуть кадри. З несподіваною заздрістю подумав Ступак, сідаючи поряд з колишнім колегою прапорщику. Цей майор почав розповідати йому, як багато доводиться працювати. Робота ж ненормована, як задурливо і небезпечно, хоч почесно і відповідально. А зарплата як? – стримано спитав Ступак про те, що його тепер найбільше цікавило. Зарплата нічого, тобі такої не снилося, – сказав Шпак. На початку 3 мільйони, ну підйомні і так далі. Не пошкодуєш. Ступак внутрішньо порадувався, хоч і не подав знаку, та по правді і слабо повірив.
«А там побачимо», – сказав Шпак, коли вони під'їхали до чергової бетонної стіни з прохідною та шлагбаумом. «Тут, певно, виявилася змопівська база чи що. Кілька годин стопак з такими, як сам, новачками, молодими хлопцями зі свіжими рожевими обличчями обмандуровувався на захарщеному скриньками та тюками речовому складі. І ми видали цілу купу обмундирування зелену і строкату, кольору сміття, святкову і повсякденну, міцні грубі черевики, пілотку і берет, теплу куртку і тільняшки аж 3 штуки, і навіть добрий шматок б'язі на комірці, як у війську. Тільки у війську так багато ніколи не давали. Економили хлопцям, що перевдягалися з ним разом. Дуже сподобалися ремені офіцерські, захоплено сказав один, трохи старший за решту. Ремені справді були незвичайні, з товстої, прошитої шкіри, при гарних пряжках, не те що з металічними бляхами у війську. Стопак передягнувся в нове, зі свіжим приємним запахом, свої смердючі труси озирнувшись, запхнув до бляшаної урни, і його повели через подвір'я в офіцерський готель. Перше за літо він з насолодою простягся на чистому новому простирадлі, владнав схудлі плечі на ладній подушці. Завтра сказали підстригтись. Хай він підстрижеться, і ще сказали, вуса можна не голити, тут поважають вусатих. Друге ліжко в кімнаті було акуратно заслане, мабуть, когось чекало. Може, також новенького. Служба поширювалась, комплектувалась, удосконалювалась, як і належить за міцної влади. Цікаво було Стопакові вдруге пережити те, що вже було пережито в його військовому юнацтві в Афганії після. Демобілізувавши 7 років тому, думав, що пережити ніколи вже не повториться. Аж ось обіцяло повторитися, хоч і на іншому витку життя, але дуже подібному. Як до того треба поставитись, часом він переставав розуміти. Єдине відчував, що буде ситий, доглянутий, а там побачимо, як воно буде, думав Ступак. Збулося майже так, як він міркував. Назавтра він добре поснідав на першому поверсі з мопівської їдальні, з'їв пару котлет з гарніром, макаронну запіканку, випив склянку ряженки і ще солодкого чаю. Мов на курорті чи в будинку відпочинку. Довкола, з куди меншим, ніж у нього, апетитом, снідали за столами інші змопівці, молоді хлопці з сержантськими погонами на плечах. У нього погонів ще не було, і він трохи турбувався з тої причини, адже у війську чи в міліції всі мусили мати погони, які визначали статус кожного. Без погонів ти ніхто, просто цивільна людина, не більше. То й наступні 2 дні були заняття у класах і на плацу, як колись у війську, хіба що крім теорії їх навчали якоїсь дивної практики, як відбивати напади демонстрантів, нападати самим, шикуватись і перешивковуватись у щільні шереги. Вивчали також властивості різних сльозоточивих і бойових газів у балончиках, димових шашках, гранатах. У програмі ще значилися найновіші секретні засоби в боротьбі з терористами, екстремістами і радикалами. Ступак слухав все не дуже уважно, мов уві сні. Будова і властивості хімічних засобів його не дуже цікавили. Його цікавила зброя, але про зброю чомусь розмови поки що не було. Згодом він зрозумів, чому не було. Мабуть, усі ці хлопці з мопівці, то раніше, хто пізніше, служили в армії і військову зброю знали, стріляли не раз з АК і кулеметів. Це не було для них новиною. Їм же тут готували якусь новину, і вони чекали її. Але одного разу ще беззбройних їх підняли по тривозі на світанку, наказали розібрати бойове спорядження, білі щити, шоломи, надягти важкі бронежилети, взагалі палки і хучі.
біля резиденції самого. Тут уже був майор Шпак, горд інших майорів та полковників. З мопівців вишикували в три шереги поперек вулиці, якраз як тоді влітку, коли він потрапив у халепу. Якби не потрапив, то якби не потрапити знов, застережливо подумав Степак. Опинившись у передній шерезі, як і всі, він стояв плече до плеча з сусідами, молодими хлопцями, тримаючи біля ніг легкий дюралевий щит з гумовим демократизатором у правій руці. Рука і плече майже перестали боліти, і він, щоб переконатися в цьому, трохи помахав над собою палкою і заспокоївся. Деякий час на вулиці було майже пусто. Рух транспорту зупинився, проспект перекрили з обох боків. Взагалі навколо було спокійно і тихо, якби не тривожна збудженість начальства, яке, мова чманіли, носилося перед змопівцями. Хтось із них бігав до Чорної Волги, що притулилася до будинку ззаду. Всі чекали. Години після 10-ї здаля на вулиці з'явилися демонстранти. Спершу стало видно над їхніми головами біло-червоно-білі стяги, на високих легких жердинах плакати, потім і передні шереги з молодих чоловіків і дівчат, що з піснями не торопко йшли. Чоловіків і дівчат, що з піснями не торопко йшли по проспекту. Декотрі з них вели за руки дітей. Степак спробував зрозуміти, скільки їх там було, визначити хоч приблизно, та не зумів. Було надто багато, тисячі. Угледівши тут цю перешкоду, поперек проспекту демонстранти жвавіше замахали стягами. Донеслися крики «Ганьба! Зрадники! Гестапо!» Хтось із начальства вертко крутнувся перед шерегами. «Вони нас ображають!» Пронизливим голосом крикнув до змопівців. Ступак внутрішньо хмикнув, переборюючи втім легкий страхітливий подих з проспект. Все ж робилося ніякувато. Мабуть, сутички їм не минути, якби не сталося гірше, ніж улітку. В той час ззаду прозвучала команда, всі в шерезі опустили на обличчя прозорі захисники, козирки підготувалися, тим часом демонстранти підійшли ближче, добре стало видно передніх, молодих чоловіків, хлопців і дівчат, що, побравшись за руки, як і раніше, не поспішаючи, наближались. На середині колони під величезним хрещатим штандартом крокував високий худорлявий чолов'яга з лисуватою головою і туго стиснутими щелепами. То був знаменитий Зенон. Його Ступак якось бачив по весні на мітингу. Коли вони підійшли ще ближче ззаду за змопом, знову гиркнула команда, і всі три змопівські шереги вибухнули залізним гуркотом, який заглушив усю вулицю. Ступак разом з усіма шалено лупив по щиті гумовою палкою і внутрішньо посміювався з демонстрантів. Злякалися чи ні, було невідомо, але підійшовши ще ближче, процесія спинилася. Перед з мегафоном в руках вийшов Зенон. «Панове поліцейські!» Потужно прозвучало з мегафона, і вмить заглухло в ще більш несамовитому гуркоті змопу. Так лідер БНФ кілька разів спробував звернутися до змопу, але той не хотів його слухати. Тоді з безладних передніх шерег демонстрантів, на яких напирали задні, почали вискакувати окремі люди, молоді хлопці, махаючи руками, намагалися щось доводити змопівцям. Зенон кидався до них, щоб спинити і вернути назад у шереги, які вже перетворилися на строкатий крикливий натовп, що приставав будь-якому підпорядковуватись. Задні напирали на передні, дехто на правому фланзі вже зіткнувся із змопівцями. Почулися крики, через мить шереги демонстрантів зовсім розвалилися. Їхній фланг перемішався із змопівським, грюкіт палками по щитах якось поволі спинився. Почався стихійний гвалт. Туди ліворуч кинулися начальники.
кричав, командував, погрожував. Декілька хлопців з плакатами і стягами з мобівці захопили у свій ланцюг, але демонстранти почали їх лупити тим, що тримали в руках. Змобівці не поступалися, намагалися тримати своє місце, щоб не зрушити стрій. Але це їм кепсько вдавалося. В кількох місцях шереги скривилися. Гурт мобівців сам опинився в оточенні демонстрантів. Кількох демонстрантів, відокремлених від основної маси, змобівці тиснули до стіни будинку, а ті не піддавалися. Насередину шереги також насідали. Ступак ледве встиг мотнути головою, щоб ухилитися від удару, як бамбукова тичка зі стягом шаснула над ним, мабуть, мітивши в заднього за ним змопівця. Випустивши палку, Ступак ухопився рукою за легку полотнину стяга і рвонув униз. Тканина відірвалася наполовину від дерев. Наступним рибком він одірвав її всю і вхопив знову свою палку. Сутичка далі, втім, не пішла. Схоже, Зенон догукався до своїх хлопців, і ті з проколу відринули. Декількох усе ж схопили міліціонери і змопівці. Решта відійшли, почали повертати на проспекті назад. Здається, вони змінювали маршрут руху на інший. Змопівці, постоявши трохи, зійшлися по команді в гурт, і, перекуривши, посідали в свої камази. Ступак потроху став заспокоюватись. Відкрита небезпека минула, але на душі було майже паскудно. Було таке відчуття, що він устряв не туди, хоча що він зробив, тільки постояв у строю, навіть нікого не вдарив ні раз. За день, однак, те відчуття минуло. Він одержав підйомні аж 9 мільйонів зайців, і перед строєм погони з двома зірками став лейтенантом. Полковник начальник штабу оголосив йому подяку за зразкові дії з відбиття нападу екстремістів і сказав, що лейтенант Ступак буде командувати взводом. Що ж, взвод – справа не хитра. Він в Афгані вже командував взводом, хоч тоді був ще старшим сержантом. Відчуваючи, як у внутрішніх кишенях муляло по дві тугі пачки купюр, злостиво подумав про жінку, яка навряд чи дочекалася такого набутку від свого гендиректора. А він ось здобув. Тоді ж подумав, що, певно, дарма продав гараж, який вельми навіть може знадобитись. Хоча ж він не зовсім продав, а завдаток як-небудь поверне, якщо до того часу Волинець не сяде в тюрму, чи його не підстрелять у під'їзді. Шкода, але що ж, виходить, така його доля, у кожного своя доля. Про свій нав'язаний страхітливий намір він згадував все рідше, того вимагали щоденні хлопоти. Знову ж, зброї їм усе не давали, випробовували чи що. Ну і дідько з ними, думав Ступак, що йому зброя, чи він не настрілявся в Афгані. Він уже почав думати, що хай би її не давали якнайдовше, хоч би місяців два, щоб він порозкошував на міліцейських харчах, відлежався на білих простирадлах, а то ще й придбав квартиру. На вечірній бесіді з особовим складом полковник сказав, що офіцерам дадуть квартири чи покращать старі. Будується будинок у престижному районі, близько від станції метро. Хтось спитав, так то ж для творчої інтелігенції, як писали в газетах. 10 квартир письменникам, а 35 нам. Ми в більшій повазі, ніж п'янюги-письменники, які наскрізь бенефіці. Що ж, одержувати свою квартиру без цієї сволоти? Людки було дуже спокусливо, думав Ступак. Якби ще придбати іномарку таку, як у Шпака. А що, чи він не заслужив? Хоч в Афгані. По вечорах у червоному кутку, як у них називалася велика кутова зала, працював телевізор, перед яким, звичайно, сиділи змопівці. Переважно цікавилися московськими шоу, співаками, співачками, менше новинами спорту, але в певний час телевізор перемикав.
давнішого злостивого почуття, хіба одне байдужість. Про свій колишній намір він старався не думати. Непевно казав собі в думках: «Побачимо, поживемо, побачимо, як воно буде». Якось у вихідний він зважився завітати до своєї хрущовки. Потрібно було забрати партбілет. Сказали, що буде добре, якщо він відновиться в компартії. Якийсь з двох – то його особиста справа. А головне, йому потрібен був орден, який валявся десь у жіночій шафі. Добре, жінки не було вдома, була тільки дочка. Вона показала шафу, що тепер стояла в передпокої, а вся вітальня була тісно заставлена новими столиками і кріслами від шикарного німецького гарнітура. Дочка без великої радості від зустрічі з батьком похвалилася, що мати вже директор банку. Ступак тихо позаздрив дружині: виходить, не всім кепсько, є люди, яким і тепер щастить. Довго не затримуючись у квартирі, він знайшов все, що було треба, і, вийшовши з під'їзду, повернув до гаражів під липами. Тут його першим угледів сивоголовий Сазон. Дуже здивувався його в уніформі, позіхаючи беззубим ротом, усе оглядав його з голови до ніг і захоплювався. «От і я когда-то, такой молодой, подтянутий, виліз під свого запорожця, пліжка стримно повітався. Дивись ти, лейтенант міліції, а нам і не сказав нічого, все в секреті. І скільки платять?» Ступак йому не відповів, справді, хай буде в секреті. Знову же про це недавно він давав підписку не згадати, яку за короткий час, отже, випадало мовчати. «А де Олексій?» – поцікавився він, побачивши два замки на залізних дверях колишнього сусіда. «Е, Олексій, Олексій з'їхав», – сказав Плішка. «Куди з'їхав?» «Нам не сказав, у Німеччину чи далі. Може, в Ізраїль?» «Як в Ізраїль?» – здивувався Ступак. «Він же білорус». «Он то білорус, а от жена доволі сумнітельних кровей», – туманно розтлумачив Сазон. Ступак промовчав. Йому було шкода Олексія, який колись його врятував. Якби на півхвилини пізніше його б уже не було тут. «Ні тут, ні у змопі», – подумав Ступак, – «і ці дітки не дивувалися б з його камуфляжу. Зрештою, може, й добре Олексієві, якби в нього, Ступака, дружина була не білоруска, він би також з'їхав в Ізраїль чи хоч до чорта лисого, а так ось потрапив на службу, продав дияволу душу. Але, може, так ще й краще». Того ж дня ввечері, тільки-но він повернувся з міста, черговий сказав, що його викликає підполковник Шпак. Ступак трохи вразився, чому підполковник. Недавно ще був майором, а тепер підполковник. Чи не наплутав черговий? Але не наплутав. У штабі його справді чекав колишній колега, якого тепер на погонах блищали дві великі зірки. Він зосереджено розглядав на столі якийсь папір. Поруч стояли ще офіцери, мабуть, усі вивчали наказ. «Лейтенанте Ступак, наказано зібрати речі до штабу. Через півгодини від'їзд». «Куди?» – вирвалося у Ступака. «До іншого місця служби». «Ось тобі на! Вже й до іншого. Треба було б здивуватись, але Ступак перестав уже тут дивувати. Офіцери обступили Шпака, а він пішов до готелю, зібрав своє небагате майно. За півгодини його вже везли в закритому Уралі кудись за місто. В кузові поряд сиділи ще три чоловіки, всі з їхнього змопу, але вони були мало знайомі Ступакові. І він мовчав. Незабаром, однак, машина спинилася, вони вилізли. Навколо в вечірніх сутінках стояли величезні сосни, а під ними розміщувалися широкі низькі будівлі дачі. Це була, як він здогадався, стара урядова резиденція, куди їх привезли, щоб поповнити особисту охорону самого. «Оце попав!» – знову здивувався Ступак, ще не знаючи, радіти з цієї нагоди чи журитися, одначе зовсім.
Все це він робив, наче машинально, наче якийсь безвільний зомбі, свій давній намір засунув у глиб пам'яті і навіть трохи тривожився, щоб його не зауважили. За кілька днів, утім, довелося радіти, коли їх тут озброювали, чого він не дочекався у змопі, і не якимись хваленими кочергами АК, що відбивали плече при стрільбі і чимало заважали на марш, а новенькими коротунами УЗІ. Дуже спритні видалися автоматики, ніби самі просилися в руки і зовсім не заважали, хоч на плечі, хоч на грудях. Б'ють, казали, за 20 кроків у горобця при нульовому розсіюванні. Стопак ретельно витер з воронованого металу лишок негустого мастила, руками поважив у зібраному стані, і він був задоволений. Може згодиться. Клопоту в цьому бору було втім не дуже. Декотрі групами кудись їздили, вертались і мовчали. Політобробка, як зауважив Ступак, велася в інтенсивному темпі, регулярно, колективно і індивідуально. Вдень і особливо ввечері завжди по одному кудись викликали, що з'ясовували, з деякими довго розмовляли, так старанно не обробляли навіть замполіти у війську. Ну, але тут було не військо і навіть не змоб. «Бери вище, вони еліта безпеки», як сказав новий полковник, «кращі з найкращих, особиста охорона». Хоча того, кого їм належало охороняти і обороняти вплоть до пожертвування собственної житті, вони навіть не бачили, ні зблизька, ні здаля. Відчували, що він десь тут побіч, у цих домівках, дачах, між сосен. Але де конкретно, не знав ніхто. І ніхто про те ні в кого не питався. Було заборонено. Взагалі це був підрозділ мовчунів. Вони мовчали з начальством, мовчали в строю, мовчали в їдальні і на відпочинку. Те мовчання часом починало пригнічувати. Але Ступав думав, хай, уже він чогось дочекається. Кепсько, що не було як випити, при тому, що грошей уже набралися повні кишені, декілька пачок зайців він залишив у тумбочці, укутавши газетою, і ніхто їх не вкрав, мабуть, грошей у них вистачало. Зате бракувало часу, щоб їх реалізувати, ізоляція була чудова, мов би, у в'язниці, мабуть, то була їхня плата за ситий добробут і некурну працю, плата волею. Ну, але що зробиш? На цьому світі за все треба платити. Заплатить і він. Одного разу вранці їх вишукували в спортзалі всіх чоловік 30, що були тепер ядром групи «Альфа», які вже називали. Казали, що поки що 30, але буде 300, бо треба міцнити щит і меч керівника держави. На тому шикуванні з самого початку були чи не всі їхні начальники разом з головним полковником. Огрядним бугаєм, що зверху форменого кителя носив шкіряне пальто для маскування. Врешті, так тут ходив не один він, а ще декотрі теж маскувалися, чи що. Вони, може, з годину простояли в строю, начальники все оглядали, виправку і підкомірці, і чистоту взуття, і чи всі добре поголені. Ніхто не казав нічого, але вони почали здогадуватись, чи не заявиться до них сам. І справді, товстий гримнув команду, і з головного входу показався він. Цього разу він також був у камуфляжі, новенькому, акуратному, який добре пасував до його спортивної статури. Негучним, якимось тепловатим, майже хатнім голосом він дозволив вільно і підійшов до правого флангу, де стояли найдовгов'язіші, фізично найбільш накачені хлопці, почав з усіма вітатися за руку. То було щось нове, щоб великий начальник вітався з кожним у строю окремо. Вони всі, мов зачаровані, шалено вглядалися в його хитрувато усмішливе обличчя, в якому тепер не було і сліду від його недавньої телевізійної суворості, були тільки теплота і співчуття. Коли черга дійшла до Ступака, здалося, він з якимось особливим...
як належить по-чоловічому, по-військовому, бо тепер обидва були військові, хоч той і походив з міліціонерів. Правда, тепер уже і ступак також. Одійшовши стрій, він став на середину зали і почав промовляти. Говорив негучно, тихим хрипуватим голосом, і стоячи за 5 кроків від ступака, здався йому зовсім немолодим, швидше підстаркуватим і стомленим. А говорив про те, що дуже сподівається на свою службу безпеки, до якої вони мають честь належати, що вона – головна його підпора, для них він не пошкодує нічого і буде піклуватися про кожного як рідний батько. Якщо у кого є будь-яка потреба, хай йде просто до нього і розказує. Зробить усе, бо він їх усіх любить, як батько любить синів, що в нього більше нікого нема, крім них, хлопців безпеки, та ще народу, який обрав його на найвищий пост. Що народ – головна його турбота і головна любов, особливо такий народ, як наш, який вічно бідує в нужді, страждає протягом всієї історії, що це він знає як професіонал історії, що цей народ заслуговує на кращу долю, ніж та, яку йому готували зрадники-націоналісти, всі ці позняки, Шарецькі та Карпенки, які давно запродалися ЦРУ та іншим закордонним спецслужбам і тепер розробляють найхитромудріші плани, щоб фізично знищити його і залишити сиротою любий білоруський народ, тому велике сподівання на них, честь його безпеки, в руках якої його життя і майбутнє народу. Ступак за життя чимало переслухав різних агітаторів, пропагандистів, у тому числі в армії, і ніколи не сприймав їх серйозно. Завжди слухав хіба одним вухом. Не хотілося вірити й цьому, але якась уперта сила помалу-помалу таки діяла на його свідомість. Натиски, щирість міркування почали доходити до його розуміння. Найперше якось, немов мимоволі, само собою хотілося в те повірити. Так щиро було все сказано, що з'явилася співчутлива думка. Справді, як нелегко бути керівником такого масштабу, як небезпечно і відповідально. З цією думкою, почуттям ступак і стояв у строю, трошки ніби задумавшись, як почув, що промова перейшла на афганську тему. Я аж здригнувся, коли той, позираючи в його бік, промовив. «Вон пусть скаже Саша Ступак, он учасник, отмечений наградами, он на своїх плечах виніс груз дружби з братським афганським народом». Почуття здивування кольнуло Ступака. «Дивите, він знає? Знає про Афган? Навіть називає його по імені, чого в Ступака не траплялося навіть у війську, навіть у Афгані? Незвичайно дивовижна людина, зніяковівши, думав Ступак, не сказати, одначе, щоб ті теплі слова порадували його, збентежили, це точно, і він, замислений, пішов до курильні, коли все скінчилося, і стрій розпустив. Він нічого не міг нікому сказати про свої враження від тієї зустрічі, а тут ніхто й не говорив про неї нічого, всі затаєно мовчали, тільки начебто пильніше приглядалися один до одного, ніби випробовуючи, ну що, ну як? Були то лише мовчазні питання без відповідей. Несподівано настав момент, про який Ступак стільки передумав колись, до якого весь час мимовіль готувався. Трапилось, як і багато, що його в житті раптово зненацька найбрутальніше. Вранці ще до сніданку під їхню лісову домівку підкотили відразу 3 чорні ландровери. Які порско, наче миші в нори, шаснули їх строкаті постаті зі своїми новенькими, ще пахучими від мастила УЗІ. Під команди незнайомого підполковника в шкіряному пальто хутко під'їхали до прихідної номерного заводу на міській околиці, який недавно ще був поштовою скринькою. Відразу заїхали в двір і вивантажилися біля будинку заводу управління. Тут живо розбіглися 2 шерегами поперек східців, утворивши не широкий, але й не вузький коридор до дверей, і застигли. Інші, що приїхали,
і думав, що те саме, що володіло ним стільки часу, здається, врешті наблизилося впритул. Нарешті він дочекався можливості, про яку стільки придумав, до якої прагнув. Ріжок автомата був повний патронів, сам автомат на грудях у повній готовності. Не вистачало хіба останньої краплі рішучості, але чому? Хіба що-небудь було їм неосмислено? Чи щось з'явилося нове? Щось усе ж він не встиг додумати, щоб остаточно наважитись, коли до приступок несподівано підлетів один міліцейський мерседес з блимовкою поперек даху, за ним другий такий самий, з них моторно повистрибували люди в масках, розбіглися неподалік по заводському довкіллю. Тоді підкотив і третій автомобіль, важкий, мабуть, броньований Каділак, з якого крізь послужливо розчинені двері легко вискочив він. Цього разу він був у темному, добре відпарасованому костюмі, при довгій до пупа кроватці, швидким, майже хижим позирком кинув у один бік, у другий, певно, щоб переконатися, що варта на місці, його охорона забезпечена. Його тверде, владне обличчя тепер несло незламну злу суворість. Тим самим уїдливим позирком він окинув змертвілу варту і, здалося, ніби спіткнувся на такий же, як у нього, у сатій фізіономії ступака. Ступак навмисне врухнув однього коротеньким дулом автомата, мимоволі спрямовуючи його в бік. Тоді ж тривожно сіпнулися біля перенісся русяві брови, але більше нічого. Ступак обмер, а той пружисто скочив через дві приступки вище і вмить опинився біля високих дверей, де його чекав невеликий гурт у цивільному і в масках. Вони всі разом зникли в приміщенні. Ступак послабив свої напружені мускули і видихнув. Два шереги ще стояли на приступках, але попереднє напруження минуло, можна було розслабитися. Щось було незрозуміло Ступакові, чомусь навіть кривдно, та він не міг розібратися, чому. Може, за своє минуле пережите, а може, за сьогоднішнє, цього він зрозуміти не міг. Одне було певно, кілер з нього поки що не вийшов, і дивно це тепер почало ним відчуватись, ніби полегшення. Ніби він врятував життя, найперше, може, своє власне. Магазин його УЗІ залишився цілий, його належало берегти і застосовувати лише в крайньому випадку. Але де той крайній випадок і хто буде визначати його? Вже, мабуть, не він. З прикрістю Ступак відчував, що непомітно й назавжди втрачає своє самовільне право, яким вже розпоряджалися інші. А він що ж, він мусив чекати і підпорядковуватись, і він чекав, може, з годину чи більше, стоячи все на тому ж приступку, хіба змінюючи упор ноги, хлопці побіч також чекали. Іншої команди їм не давали, і Ступак почав думати, що про них забули. Аж ні, полковник у шкірянці щось гаркнув з дверей, і вони завмерли. Ступак чекав знову побачити самого, та замість нього в розчинених дверях з'явилися двоє в сірих піджаках, високий і нижчий, яких тісненько вступили хлопці в масках. Ті двоє йшли, потупивши долу сиві голови, якось неприродно однаково тримаючи за спиною руки. І лише коли спускалися по приступках, Ступак убачив на їхніх руках блискучі кайданки. Тоді йому багато що стало зрозуміло, але щось заплутувалось ще більше. Арештованих повезли в міліцейській машині, а вони все стояли на приступках, мабуть, чекали на самого. І Ступав думав, що його життя кудись повернулося, хоча хто зна, яким ще боком воно може повернутися знову. Все-таки життя кожного свою силу має, часом злу, недобру силу. 1998 рік. Кінець озвученої книги. Запис проведено в Республіканському